Що стосується анбанінгу, коротко прокоментую. Є дійсно одна незавершена частина, яка необхідна для того, щоб всі могли сказати не по формі, а по суті, що дійсно оператор тепер повністю незалежний. І ця частина, вона якраз є предметом дискусії зараз між командою Нафтогазу, командою регулятора, командою уряду, Верховною Радою і, я думаю, що навіть і Банковою. Це завершення реформи ринку газу, яка повинна зробити регулятора фінансово самодостатньо. На жаль, на українському ринку газу досі є свої класичні, давно створені, набагато раніше, ніж 2014 рік, такі діри. Це, наприклад, теплова генерація, яка має право відбирати газ системи, не оплачувати його, відключати їх права ніхто не має. Відповідно, ці чорні діри роблять роботу нового фінансового оператора потенційно фінансово несталою. Ми про це говоримо останні декілька років. І пан Дощатов так само непогано знає, як довго велися дискусії щодо того, як правильно коригувати ПСО, що треба зробити з тим, щоб цих відборів не було. Тому ми дуже сподіваємось, що з нашою допомогою уряд зможе цю реформу завершити, закрити ці чорні діри, і тоді новий оператор зможе працювати за принципом так званої нейтральності в європейському форматі, коли він завжди буде фінансово стабільний і не буде залежати від неефективної роботи ринку. Це крок, який ми сподіваємося фіналізувати вже не цього року, наступного року, тому що уряд переніс запровадження ліберального ринку для тепловиків на наступний рік, але в частині населення я вважаю, що зараз є всі передумови. Я дуже вдячний за те рішення, яке вчора прийняв український регулятор, який фактично дозволив вільний перехід клієнтів від одного постачальника до іншого постачальника. Ось цю реформу ще населення ми плануємо, сподіваємося робити цього року, а тепловики наступного року. І коли ці два елементи будуть завершені, тоді можна буде вважати, що український ринок газу став прозорим і ефективним. Так, якісь проблеми залишаться, в цьому немає жодного сумніву, не все набуває відразу, але залишилося зробити відносно небагато. Я вважаю, що відсотків 80, навіть 90% роботи було зроблено.